Доброго дня. Хай у вас є кавомашина DeLonghi, і коли ви нею користуєтесь, у вас з'являється водичка. Отут. От бачите, як тут плаває. Чого вона тут? Звідки взялася? Не дуже зрозуміло. Зараз покажу. Дивіться, для цього, щоб відтестувати цю версію, треба розібрати кавомашинку, щоб було видно заверне дно. Зараз він запуститься, запуститься промивка, і ми все подивимося. Так, підсвічуємо трохи. І дивимося, от є заверний блок, а знизу з нього вихід для збросу залишків води. От бачите, отак бути точно не повинно. Коли під час або приготування кави, або промивки цього місця от просто капає вода. Капля за каплею. Зараз пройде промивка. Ми поставимо інший заварничок і подивимося різницю. Так, вимикаємо. І запускаємо з цим заверним блоком. Єдине, що мені треба додати водички. Давайте поки залишу відео кавомашинки. І завжди промивку можна запустити через меню, навіть якщо ми не встигли з якоїсь по причини. Заходимо в меню, обираємо ополаскування, натискаємо так і дивимося. Так, підносимо. Дивимося на цей зерний блок. І чи ви бачите струю води? Ні, ви її не бачите, тут її немає, бо це живий заварний блок. До речі, ці заварні блоки майже однакового року випуску, там 14-го, то між ними немає ніякої різниці. Просто з часом щось стається з пластиком, оце той заварний блок, що тече. І тече тут сам циліндр, тобто основна частина заварника у сміття, тож використовувати таке не можна. Отак. Отак ми з'ясували ще одну причину, чому може з'являтися вода у відсіку відходів, там де кавові таблетки. Дякую за увагу, до побачення.